Запорізький волонтер Євген Мерзлікін каже, фотографувати почав зі школи. А ідея показати землякам свої світлини з'явилася близько 2 місяців тому. Наше місто, незважаючи на такий, можна сказати, певний недолік, що багато у нас індустріальних об'єктів, які часто його не прикрашають, але дуже багато куточків, які викликають цікавість, захоплення, натхнення. І хотілося б, щоб більшості наших мешканців ці місця також викликали натхнення. Організувати фотовиставку Євгенові допоміг благодійний фонд «Олександрівська фортеця». Женя – це якраз той чоловік. Євген – та людина, яка своїми діями, своїми вчинками, своїми роботами показує нам, що інвалідність – це не вирок у першу чергу, що іноді навіть абсолютно здорові люди не бачать тієї краси, яка нас оточує. І навіть маючи такі особливості зору, він бачить і може відобразити ті гарні, на наш погляд, моменти природи і нашого міста. Це саме і є той патріотизм, коли людина, житель Запоріжжя, людина з особливими потребами, вона бачить світ навкруги себе з такої, знаєте, позитивної точки зору. Ми хочемо звернути увагу на проблеми людей з інвалідністю в нашому місті і нагадати, що навіть попри деякі негаразди в житті, люди не повинні замикатися в собі. Підтримати автора та подивитися виставку прийшли друзі та знайомі Євгена Мерзлікіна. Я вперше узнала для себе сьогодні. Я вперше для себе сьогодні відкрила, що Євген професійно фотографує. У захваті від виставки сподобалось багато світлин на осінню тему. Світлини яскраві, барвисті, красиві. Не скаже, що їх фотографувала людина з поганим зором. Побачити ті місця, які ми проходимо, і навіть не звертаємо уваги на них, але ось у Євгена своє бачення, і він підмічає такі кадри, які викликають у кожного свої емоції. І від цього, я думаю, що приємно. Загалом на виставці представлені 50 світлин. Євген Мерзлікін каже, планує подорожувати та робити світлини мальовничих місць України. Ольга Іванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.